У Кривому Розі росіянин захопив в заручники співмешканку і вимагав передати будинок Російській Федерації. Чоловік погрожував вбити жінку, якщо місцева влада не піде на зустріч. Через сусіда він передав записку правоохоронцям, в якій заявив, що закони України на території оселі не дійсні. А на підтвердження своїх серйозних намірів відрізав фалангу мізинця співмешканці. Після нетривалих переговорів чоловіка знешкодили, а заручницю звільнили. За фактом пригоди порушили кримінальне провадження. Затриманому громадянину Росії загрожує до 8 років тюрми. Цікаво, що помешкання, яке захопив росіянин, він винаймав. Чоловік захопив будинок та отримує заручницю, відрізавши фалангу мізинця. Хотів, щоб передали будинок Російській Федерації. Чоловік є громадянином Росії та прописаний в місті Москва.